В Україні відзначили 31-ю річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції – найбільшої катастрофи за всю історію людства. Урочисті заходи в пам'ять про загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС відбулися у кожному населеному пункті України. Вшанували жертв Чорнобильської аварії і у Херсоні. Представники влади, ліквідатори і всі ті, кого торкнулася та страшна трагедія, зібралися разом біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Ема Сізих – одна із сотень тисяч людей, які були евакуйовані із 30-кілометрової зони відчуження. Чорнобиль відібрав у неї чоловіка, а у її сина – батька. Звісно, є моменти, які до сих пор дуже важко переносити. Тобто 17 років тому у мене скінчився муж, охорона станції, які були на посту в час аварії. Тому рак крові і все остальне прочее, що можна тут сказати. Тут уже нічого не поможеш. Но ми не забуваємо, і працюємо, і робимо людям добро. Чорнобильська трагедія змінила багато доль, як чоловіків-ліквідаторів, так і їхніх дружин та дітей. 26 квітня 1986 року – дата, яку пам'ятає і Людмила Іванівна. Для неї, як і для багатьох інших жінок, ця дата трагічна. Я просто не можу говорити, мені дуже тяжко. Так скажи, я потеряла мужа, дуже тяжко. Вот это все девочки стоят, это вдовы наши чернобыльские. Это только тот, кто смог прийти. А у нас ведь умерших, не знаю уже сколько, 600-700. Это все связано с Чернобыльской катастрофой. Кто-то жил там, кто-то работал, кто-то приехал, уехал, но они все умерли от последствий Чернобыльской катастрофы. Важливо не забувати подібні моменти в історії і розповідати про них новим поколінням. У цьому переконаний голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв. Очільник області пообіцяв, держава і надалі буде забезпечувати соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А двері його кабінету завжди відкриті для кожного із цих людей. Тисячі людей пішли з життя відразу. Да? Сотні тисяч людей отримали обмеження в своєму життєвому шляху, фізичні обмеження, здоров'я втратили. Так? Вони мріяли. От як ми зараз сьогодні мріємо про те, щоб наша Херсонщина була славною. От вони так само мріяли там, на Прип'яті, в Київській області, взагалі. І потім їх життя, їх мрії обмежилися цим вибухом. І я хотів би, щоб наше нове покоління пам'ятало про ту біду, пам'ятало, як люди всі організувалися самопожертвенно, йшли на ліквідацію наслідків цієї аварії. І сьогодні особливо нові політики, особливо нові чиновники, щоб вони розуміли, що от та втрата тисяч людей – це не просто сьогодні сумна статистика, це сьогодні певний пласт людей, за якими ми маємо робити соціальне забезпечення.